Переможцем суперліги став БК Дніпро, який має 45 очок з 25 зіграних ігор. Срібним призером став БК Київ Баскет, який має 40 очок з 23 зіграних ігор. Бронзовим призерами став новачок Суперліги СК «Прометей» з Кам'янського, який має 40 очок з 24 зіграних ігор. МБК Миколаїв закінчив цей сезон на сьомій сходинці: 34 очки з 26 зіграних ігор. Останній матч сезону корабели провели 7 березня у спорткомплексі Надія. Тоді Миколаївці перемогли в баскетбольний клуб Запоріжжя 95-88. У вищій лізі в групі 1 Нікобаскет посів друге місце, здобувши 43 очки у 24 зіграних матчах. Чемпіоном у групі 1 став баскетбольний клуб Кривий Ріг, який здобув 49 очок у 26 зіграних матчах. Ніко Баскет останній матч сезону зіграв 1 березня у спорткомплексі Надія. Тоді Миколаївці перемогли БК Кривий Ріг 91-84. Фінал чотирьох Кубка України виконком переніс на вересень 2020 року. Матчі чемпіонату України Суперліги 3х3, а також молодіжних ліг призупинили до 3 квітня.